Вступна кампанія як секретна операція. Саме так, без перебільшення, діти з окупованих територій вступають в українські виші. Для них існує спрощена система, а ще працює спеціальна гаряча лінія, де вони можуть дізнатися про всі умови. Більше того, всі бази абітурієнтів з ОРДЛО зашифровані, бо інформація про бажання навчатися в Україні там може дуже дорого коштувати. Та й потрапити для цих дітей за лінію розмежування виявляється дуже непростим шляхом. Більше про війну за дітей. Ігор Левинок. Добрий день. Я живу на окупованій території і хочу вступити до університету в Україні. Вони обирають Україну, як діти з непідконтрольних Донбасу та Криму вступають до українських вишів. Протягом цього часу зареєстровано консультантами урядової гарячої лінії 10 тисяч звернень від майбутніх абітурієнтів. Це соціальна реклама урядової гарячої лінії для допомоги школярам із ОРДЛО та Криму. Торік Україна спростила для них вступ, а це реальна можливість отримати якісну освіту і диплом міжнародного зразка. Не боятися. От не боятися діяти заради своїх мрій, робити якийсь перший крок, дзвінок на гарячу лінію, там зайти на сайт «Доступна освіта» і поступово-поступово йти до своєї мрії. 20% від державного замовлення, так звана квота 2, дозволяє абітурієнтам із непідконтрольних територій не складати ЗНО, а вступати за результатами спрощених іспитів – українська мова, історія та профільний предмет. Для вступників, які підпадають під цю категорію, які можуть вступати через освітні центри Донбасу, України і Криму, України, ця процедура дуже спрощена. Їм не потрібно на момент вступу ані атестат українського зразка про повну загальну середню освіту, ані сертифікати ЗНО. Хоча, якщо вони у них є, то це також добре. Донбаський державний педагогічний університет, розташований у Слов'янську. Один із вишів, на базі якого діє освітній центр «Донбас, Україна». Вони шукають нас або в Вайбері, або в Ватсапі, або просто електронна пошта пишуть. Пані Тетяна – керівниця освітнього центру. Каже, діти і батьки з того боку телефонують щодня. Питань чимало, бо поширення інформації про українські виші у квазі-республіках заборонено, а тамтешні документи в Україні не визнаються. У випускників зазвичай немає ані атестату, ані паспорта. Зі свідоцтвом про народження паралельно і оформлюють паспорт, і отримують у нас український атестат. Навіщо ця спрощена система? Чому діти з непідконтрольних районів мають особливі умови? Чому не вступають через ЗНО, як інші? У суспільстві суперечки. Це зрада чи перемога? Головна мета – це все ж таки залучити молодь з непідконтрольної території на територію України, для того, щоб вона отримала освіту і почала працювати на цій території. Міністерство освіти теж пояснює, аби цю молодь ворог не змушував воювати проти України. Пані Тетяна каже, незаконні збройні формування часто не пропускають абітурієнтів на КПВВ. Казали, що їдуть на ЗНО, просто автобус не пускали. Їм починали перевіряти документи, речі, все, що завгодно, але просто не випускали їх. Афішувати, що ти навчаєшся або хочеш вступати до українського вишу на окупованій території небезпечно, тож освітні центри у своїх базах шифрують персональні дані дітей. Там, де прізвище, стоїть просто шифр. Привіт. Привіт. Мене звати Андрій. Андрієві анонімність не потрібна. Йому 21 рік, закінчив третій курс фізмату. Родом із Макіївки, переїхав до Слов'янська із батьками і братом, бо те, що відбувається в його рідному місті, називає одним словом. Безперспективняк, скажімо так. Андрій обрав спеціальність математика-інформатика. Навчається на бюджеті, стипендія 2300 гривень. З братом влаштував IT-бізнес. У Слов'янську вже має власне житло. Ближайші 3 роки Слов'янськ 100%. Позже, я думав, наверное, ілі Дніпр, ілі на Западну Україну. Туди. А от в чому Андрій твердо переконаний? У тому, що назад у Макіївку шляху для нього немає, принаймні поки. Дуже мало платять, а ціни достатньо великі, приходиться багато працювати, і при цьому ти нічого не отримуєш. В серці вже немає цього міста, ні друзів, нікого там немає. Туди не з чим повертатися.
Андрій розповідає, колись удома ось так сидів за комп'ютером і в мережі натрапив на сайт університету. Для більшості випускників інтернет залишається чи не єдиним вікном можливостей. Там школярі шукають репетиторів з української мови та історії України і навчаються дистанційно. Ну, позвонить вряд ли получится, потому что у них там Феникс. С Феникса на украинский не позвонишь, поэтому вообще ни на какой не позвонишь, кроме как Феникс. Поэтому только интернет, соцсети. А цього року вже в освітніх центрах стартує новий проект – двомісячні курси підготовки. Випускників із ОРДЛО та Криму готуватимуть до вступу бюджетним коштом. Курси почнуть працювати у 25 закладах вищої освіти по всій Україні. Розроблено навчальні програми для того, щоб дітки могли вивчати українську мову, історію України і математику українською мовою. З 29 червня по 31 серпня також дітки будуть забезпечуватися стипендією за рахунок державного бюджету. Стипендія буде складати 4588 гривень. У Донбаському педагогічному додатковий бонус – гуртожиток. У кімнатах гаряча вода, душ, туалет і навіть холодильник. У нас всі забезпечуються гуртожитком, всі наші вступники. І результат є. За даними Міносвіти, торік кількість студентів із непідконтрольних територій зросла удвічі. Порівнюємо 2016 рік і 2020 рік, то рівно в два рази збільшилась кількість тих, хто вступили ось через освітні центри Донбас, Україна, Крим, Україна. От минулому році таких абітурієнтів було 2026. Та навіть вступ за спрощеною схемою для дітей із ОРДЛО – теж випробування. Окрім вступних іспитів, ще й дорога, блокпости здебільшого закриті, тож шлях через Росію. Дорога, яка займає щонайменше добу і коштує кілька тисяч гривень. Ігор Левинок, Інна Томіна, Сергій Месоєдов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».